Армія Російської Федерації протягом доби завдала ударів по Куцурубській та Очаківській громадах Миколаївщини. Компенсації, мікрокредити, гранти. Понад 65 мільйонів гривень в 2023 році спрямовано на підтримку роботодавців області. Доля жінки з Донбасу під час антитерористичної операції. Херсонський театр імені Куліша презентував у Миколаєві моновиставу. Російські війська 29 листопада о 15:34 завдали артилерійських ударів по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Поранених та загиблих внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 29 листопада о 23:54 армія РФ ударила з артилерії по місту Очаків Очаківської громади. Люди не травмувались, повідомили у Миколаївській ОВА. Понад 65 мільйонів гривень у 2023 році було спрямовано на підтримку роботодавців у Миколаївській області. Про це під час заходу партнерська платформа «Підтримка економіки в області в умовах війни» розповів директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько. 7 основних активних програм. Перша – це компенсація, яка надається роботодавцям на працевлаштування, на оплату праці. Нами було надано, прийнято позитивних рішень більше 270 на загальну суму 2,5 мільйони. Далі це громадські тимчасові роботи, 750 чоловік приймали участь, якщо переглядати по фінансуванню, це біля 2 мільйонів 100 тисяч гривень. Суспільно-корисні роботи, ви знаєте, що активно працювали весь рік, профінансовано більше 27 мільйонів. По грантам в нас прийнято 90 позитивних рішень, якщо переглядати по фінансуванню, більше 20 мільйонів направлено на відкриття власного бізнесу чи на розширення власної справи. А на сьогодні ви нас дуже надійний партнер в такій нашій програмі, як мікрогранти. Це програма кредитів, мікрокредитів для малого підприємництва. Робили такі спеціальні заходи для того, щоб громади більше долучалися до реалізації цих державних програм, щоб бізнес була вище, тому що не всі знають про це, обговорень було дуже багато. В рамках цієї кампанії, зокрема, однією з програм скористались працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3, каже його директорка Вікторія Заміхановська. Це 3 медичні сестри і 5 лікарів. Вони отримували ваучери, ми пройшли безкоштовне навчання по 2 місяці, отримали додаткову кваліфікацію з приводу роботи в комп'ютері, і це дало змогу більш швидше, більш якісніше працювати в своєму розділі роботи. От галочка, так, це означає, що телеграм-канал верифікований, тобто офіційне джерело. Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Миколаївській області Максим Гусар показує, як пересвідчитися у тому, що ви зайшли на справжній, а не підроблений шахраями телеграм-канал. Під час повномасштабної війни, каже поліцейський, найбільш поширеним видом кіберзлочинності стало онлайн-шахрайство, тому що з'явилися нові можливості для заволодіння грошима громадян. Виплати ВПО, виплати міжнародних організацій, там ООН, Червоний Хрест і тому подібне. Оренда неіснуючого житла, коли люди вимушено пересувалися від лінії фронту, там більш безпечніші наші регіони. Шахри так само цим скористовувалися. Сюди ж можна віднести перевезення. Тобто, наприклад, були випадки по шахрайствам, коли шахраї казали, наче вони мають там якісь домовленості з агресором, і вони мають можливість з окупованої частини вивозити людей. Також, говорить поліцейський, в умовах війни, коли багато людей втратили постійну роботу, одним зі способів шахрайства стало фейкове працевлаштування. Коли, наприклад, пропонують купити товар для начебто подальшого вигідного перепродажу, або обіцяють захмарну зарплатню, але після того, як зробити перший внесок. Також це донати на ЗСУ. Такий крайній кейс, який можна навести в приклад, це коли підробили відомий наш миколаївський телеграм-канал. Людина просто змінила реквізити і отримувала на свою банківську картку таким чином донати від людей. Шахраї, в першу чергу, намагаються зацікавити потенційну жертву. Людину, яка шукає роботу, товар тощо. Обов'язково ставлять вимогу прийняти рішення якомога швидше, щоб не було часу подумати, порадитися, говорить психологиня Тетяна Іванова. Друге, на що зазвичай орієнтуються шахраї, це довіра. Тобто можуть використовувати в рекламах обличчя якихось відомих людей, чи зламувати сторінки ваших знайомих і відповідно звідти розсилати якийсь спам.
Тетяна Іванова розповідає, що у своїй практиці зустрічалася з людиною, яка була двічі ошукана шахраями. Також каже, проблема у тому, що постраждалі не завжди хочуть звертатися до правоохоронців. Механізми дії шахраїв достатньо примітивні, а чим примітивніше, це, знаєте, як таку велику річ легше заховати десь на виду. І, відповідно, так само діє за цим принципом і тут. І чим примітивніші ці схеми, тим людям потім стає якось соромно зізнаватися в такому, їм якось важко сказати, що з ними таке відбулося, відповідно, ця інформація не шириться далі, і правоохоронні органи не мають можливості убезпечити інших людей від таких ситуацій. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Військовослужбовець Одін вже 2 місяці ходить завдяки протезу. Каже, вже звик. На протезування чоловіку довелось летіти до Сполучених Штатів Америки через отримане поранення на Херсонському напрямку в січні 2023-го. Видвигаємось ми, значить, групи на точку. І я так йду, ну я ж не перший йду, якби думаю, ну йду собі та йду. Ну, віддай, десь розслабився, втомився, все-таки вже і перше поранення дало знаки. І я йду і чую такий взрив, блін, думаю. І такий ще голос крепко виматюкався, кажу, хто, пацани, кого ранило? Дивлюся, це я, блін. Хлопці теж, ну, дуже мужні. 2 години мене несли на руках, і теж я взагалі, зона замінована. Я в момент реабілітації, теж, знаєте, от я дуже себе картав, от я ж не перший йшов в групі, як так трапилося, що я підірвався на міні. Ця ситуація, говорить, підкосила морально. Психотерапевт приходила... Ну, працювали зі мною, і якось я кажу, типу, от мене це, типу, тривожить. Вона так просто, знаєте, одну фразу так сказала, як ти говорить, ну, ти ж не Бог, ти ж не можеш. Ну, ми всі люди помиляються. І я так собі, ну, дійсно. Проте, каже, вдалося не лише відновитися, але й знову одягнути військову форму. Згадує час, проведений на реабілітації в США. Ветеран у них, от як, ну, як рідний брат. От вони підходять, тиснуть руки. Я їм кажу, та ні, типу, я не американський військовий. Ну, наш Піксель дуже схожий з їхнім. І все рівно, типу, все рівно кажуть, о, круто, Україна, типу, клас, ми вас підтримуємо. Типу. Саме просто вони самі здивовані нам. Кажуть, ми 3 дні, типу, все, України не буде. А ви тримаєтесь і боретесь, і ще і навіть щось відбиваєте. За освітою чоловік – залізничник. Попрацювавши за фахом, був мобілізований в 2015 році. Згадує свій перший бойовий виїзд. Я місяць назад взагалі автомат в руках не тримав. І тут я їду на штурм. Дядько, ну такий корінастий, знаєте, як от такий як казак, от як в цих такий здоровий, такий стає сидить на мене. Ти що, перший раз каже, в атаку йдеш? Я такий, да. Так каже, там робити те. Так, да, мене отак от. Я не знаю, так от обняв, так що от його рука отут, отут мене за лямку бронежилета держала. Я такий сижу, як оту малу дитину мене до себе пригорнув. Каже, псевдо вигадав з часом, після того як потрапив під російський обстріл. У мене просто після поранення немає одного ока, у мене стоїть протез. Я такий думаю, ну що, типу, та що я маю прятатися? Хай буде у воді. В нас поцілились птура. Ну, у нас, виходить, 4 людини було в машині. Один хлопець загинув, Антон, командир відділення. А ну я, по суті, чудом вижив. Каже, вірить в перемогу України і нині не уявляє свого життя без військової справи. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Доки на сцені вариться борщ, артистка Ольга Бойцова розповідає від першої особи про наболіле українки з Донбасу. Її лірична героїня внаслідок бойових дій залишилась без дому чоловіка та дитини. Моя героїня – це звичайна жінка. Звичайна українська жінка, яку застала війна. Знаходячись в Донбасі, вона лишилася, аби допомагати так чи інакше нашим хлопцям. За це була кинута на підвал, зазнала тортур, але не зламалася. Головний режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк говорить, моновиставу за мотивами п'єси Неди Нежданої спочатку грали на вулиці. Перше, що щокнуло, що треба придумати якусь дію. Дія дуже важлива для актора, який грає моновиставу. Тобто я вирішив, що чому б актрисі не готувати борщ. Люди потім разом з актрисою їдять цей борщ, смакують, спілкуються, можуть обсуждати свої проблеми.
цьому амплуа Ольга Бойцова виступає вже рік. До повномасштабної війни цю роль грала інша актриса, каже директор Херсонського театру Олександр Книга. Вона пішла в той театр, який створювали росіяни там у нас в Херсоні. І, звісно, ми її не могли знайти. А Оля в цей час, я просто знав, що вона була певний час в окупації і змогла вирватися з окупації, була в Хмельницьку, ми в цей час були з Сергієм в Києві. Олю, є ідея відновити цю виставу, але ти будеш грати цю роль. Вона приїхала, і, до речі, ми відновлювали її тут, у Миколаєві. Ми вже їздили з нею на гастролі, ми були влітку в Словаччині, ми проїхали всю Словаччину, ми були в семи містах. Захід для всіх охочих організували в оновленому сховищі Миколаївського будинку офіцерів флоту. Ідея облаштувати його як артпростір з'явилась кілька місяців тому, говорить волонтер Володимир Алексєєв, який і запропонував тут виступити херсонцям. Є вже меблі, є сцена, є куліси. Ми не витрачаємо на це жодної копійки з бюджету. Ні з міського, ні з обласного, ні з державного. Все, що робимо, робимо або власним ресурсом, або частково, там, набагато менше половини за там, грантову невеличку якусь підтримку. Миколаєвець Михайло Іванов каже, моновистава йому сподобалась. Найбільше вразила історія про коробку з кошеням, яку вона забрала з собою. Це єдине, що в неї залишилось під час втечі від рашистських загарбників. Це вже не перший захід в оновленому сховищі, яке налічує більше 100 місць. Планують і надалі проводити подібні заходи саме тут, говорить Алексєєв. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.